Ми продовжуємо наш випуск. Херсонський міський суд заарештував на 60 діб без застави затриману на адмінкордоні з Кримом керівницю Кримського відділення російського громадського руху «Волонтери перемоги», довірену особу президента Росії Володимира Путіна Олену Юревич Одновол. Більше у відеосюжеті наших журналістів. Суд у Херсоні заарештував затриману на адмінкордоні кримчанку Олену Юревич Одновол. Під арештом керівниця Кримського відділення російського громадського руху «Волонтери перемоги» пробуде до 21 червня цього року. Керуючись статтями 176-205, 207, 208, 309 КПК України, ухвалив клопотання слідчого задовольнити, застосувати до Юревич Одноволу Олени Миколаївни запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Встановити срок дії ухвали про застосування запобіжного заходу до 21.06.2018 року до 13.40 годин часу фактичного затримання. Ухвала підлягає негайному виконанню. Апеляційна скарга може бути подана протягом 5 днів з дня проголошення безпосередньо до апеляційного суду Херсонської області особою, що перебуває під вартою в той же срок з моменту вручення копії судового рішення. Перед початком судового засідання підозрюваній Олені Юревич Одновол довелося викликати швидку допомогу. За словами адвоката, жінка перебуває на другому місяці вагітності. Від хвилювань піднявся тиск. Проте, як зазначили лікарі, стан здоров'я затриманої в нормі. Вона зараз може приймати участь у судовому засіданні. Олену Юревич Одновол затримали на адмінкордоні з Кримом 23 квітня. Прокуратура Автономної Республіки Крим вручила їй підозру в скоєнні державної зради. Затримана незаконно організувала та проводила в анексованому Криму і Севастополі збір підписів на підтримку висування Володимира Путіна кандидатом на посаду президента Росії на виборах цього року. Підозра повідомлена Юревич Одновол Олені Миколаївні, повністю підтверджена зібрана під час досудового слідства матеріалами. І крім того, Кримінальний процесуальний кодекс не передбачає іншого запобіжного заходу. За несталовлених ходів судового слідства обставин, не пізніше 27.12.2016 року вступили до Всеросійського громадського руху «Волонтери Побєди» та виступила в якості співзасновника та співкерівника її регіонального відділення в так званій Республіці Крим, як суб'єкті Російської Федерації. При цьому вказана юридична особа була створена на тимчасово окупованій території Крим згідно законодавства Російської Федерації та була незаконною в силу статті 9 Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Мокін стверджує, що в слідства недостатньо доказів для оголошення її підозри і арешту, тож вони будуть подавати апеляцію. Сама Олена Юревич Одновол коментувати рішення суду відмовилась. Слідчим суддею Херсонського міського суду задоволено клопотання слідчого УСБУ ВРК, погоджено з прокурором АРК про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Юревич Олени Миколаївни. Сторона захисту разом з підзахисною не погоджується з зазначеним рішенням суду. Ми вважаємо, що клопотання не обґрунтоване, підозра у вчиненні інкримінованого злочину є необґрунтованою. Сторона захисту буде подавати апеляційну скаргу на зазначене рішення та використовувати всі передбачені КПК можливості для того, щоб відстоювати точку зору свого клієнта.